Запальна танцювальна мелодія та вражаючі номери заради суддівської прихильності. 9 грудня в Ірпінській загальноосвітній школі номер 3 відбувся відкритий турнір з гімнастики «Чарівна зірка». У змаганнях взяли участь 12 команд з 8 міст України. Серед них діти з 3 до 16 років. Почали з виступу найменших. По просьбе, опять-таки, участниц других городов Украины, что им очень понравился наш прошлый турнир, и они попросили провести еще один раз этот турнир. Поэтому мы сделали его перед Днем Святого Николая, чтобы это было запоминающе, потому что действительно наши призы и подарки очень достойные. Хочеться просто порадувати дітей. Художня гімнастика – один із наймолодших видів спорту, що завоював серця мільйонів шанувальників по всьому світу. Стрункне тіло, граційна постава та витончені рухи. Юні учасниці турніру розповідають, що попри важкі тренування, гімнастика для них – це щось особливе. Робимо трюки, займаємося гімнастикою. Композиція у нас ладошка. А не важко? Нет. Здесь хоть и бывает больно, здесь бывает напряжение, но все равно медали и кубки – это для нас золото. Я пришла на гимнастику, захотела сама на гимнастику, бачила по телевизору, потом сказала: «Мама, я хочу на гимнастику», мене мама відправила. Я потом заробляла дуже багато медалей. Нравится, тому що тут тренера хороші, можна розвлекатись, і це потрібно для спорту. Здоров'я. Найкращі учасниці турніру отримали кубки, медалі та подарунки. Марія Марчук, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».